На Сумщині поліцейські викрили чоловіка, який займався вирощуванням коноплі. У ході проведення оперативно-профілактичних заходів, спрямованих на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, працівники поліції отримали інформацію про те, що один із жителів обласного центру може займатися злочинною діяльністю. Слідчі під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання 26-річного сумчанина виявили особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс вагою близько 300 грамів. А на присадибній ділянці – насадження з 99 рослин конопель елітних сортів, які вирощувались у теплиці. Все знайдене працівники поліції вилучили та направили на експертне дослідження. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» та за частиною 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.